Непоганий улов, але за нього ще заплатити доведеться. Працівники водної поліції і рибоохоронного патруля під час рейду піймали двох браконьєрів, які на Дніпрі займалися незаконним виловом риби. Біля села Федорівка виявили чоловіків, які у незаконний спосіб виловили близько 300 пліток, понад 70 карасів і понад 100 окунів. Загальна сума збитків водного господарства склала 27 тисяч гривень.